Оце той час, коли в Річі Посполитій захоплення в республіці, захоплення козацтвом, яке вбивається в силу, от, є постійним, так би мовити, суб'єктом воїн чи учасником військових кампаній, які проводить Річ Посполита. Ну, от, це така пам'ятка Хоря Козацька. Там є полонія, Хоря Полоніка, ціла купа. Це така от, українська пам'ятка. Музикознавець, одна така Богдана, учениця Герасима Персидської, Жанні Перехожу, теж музикознавцю, каже, чи ти можеш уявити собі, щоб козаки так танцювали? У нас уявлення є, що от обов'язково там це танці такого гопачково-козачкового характеру, там щось гоптинини, там, чи там кинув кужель, таке щось отаке. А тут от такий танець, десь має паралелі в французькій музиці, в турецькій. Хора козацька. Thank you.